Школярі-розумники продовжують змагатися у програмі «Ігри інтелекту». І друга відбірка назве ім'я другого півфіналіста осінньої серії ігор. Хто це буде – розумні сови з тлумача чи надвірнянська Еврика? Визначить гра із семи запитань та відповідей. Гра мирна, дружня, в якій про небезпеку лише жартують. Бажання побачити небезпеку – основна умова для порятунку. Всі запам'ятали? Умова ж для порятунку в грі – правильні відповіді. Але знайти їх не завжди вдається. Є версія у команди Еврика. Попрошу, розумні сови. На нашу думку, це перфоми, тому що вони надзвичайно популярні. Дивно. Ага. І тому рятувальники страшенно здивувалися. Ну, якби я був рятувальником, я не знаю, наскільки б мене здивувала повна машина парфумів у Франції. Однак варіант приймається. А глядачів, я сподіваюся, здивують змістовні, цікаві, а іноді кумедні відповіді наших гравців. Почути і побачити їх можна в суботу о 21:20 та неділю о 10:00. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.